Різні за зовнішністю, віком та соціальним статусом, але всі вони мають спільне бажання – жити. «Прекрасна завжди» – так у Вінниці назвали фотопроект для сильних духом та незламних жінок, яких об'єднує діагноз онкологічне захворювання. 12 жінок, які стикнулися з цією страшною хворобою, власним прикладом переконують, що рак – не вирок, більше розкажуть мої колеги. І ти така сама класна і сама прекрасна. Вінниченка Людмила уважно слухає фотографа та позує на камеру у незвичному для себе образі. А ще 2 роки тому жінка була у відчаї, коли стикнулася із страшним діагнозом – рак молочної залози. За цей час їй довелося пройти кілька операцій та курси хіміотерапії. Пройшли все лікування, було вже 2 операції, але життя продовжується, все найкраще. Потрібно підтримувати один одного, не закриватися від того, що в тебе всередині, від цього болю. А потрібно розвиватися, йти далі, дивитися вперед. Саме не здаватися та йти вперед Людмилі допомогли рідні. 6-річна донечка Катя навіть сьогодні не відпустила свою маму на фотосесію саму. Розповідає, одразу відчула, що мамі потрібна була допомога. І навіть віддала всі свої збереження, аби тільки врятувати їй життя. У мене було причуття, що мамі погано, больно. Я все одно боролася і давала мамі денежку. Мені було все одно за планшет, за все, що я купила, то мені було все одно. Мені на всіх було все одно, мені головне треба було, щоб мама була рядом і не боліла. Учасниці фотопроекту позували у 2 образах – красивому домашньому та розкішному вечірньому. 43-річна Світлана вже встигла приміряти на себе обидва. Розповідає, такий досвід для неї вперше і по-справжньому відкритися було нелегко. Адже 2 роки тому їй довелося пройти складну операцію на 2 грудях та 4 хіміотерапії. Гормональне лікування підтримує й досі. Я дійсно дуже задоволена, що мене позвали на цей проект, тому що він нам допомагає відкривати в собі ту красоту, яка була завдяки діагнозу десь зарита дуже далеко. Я не буду навіть казати, там похоронена, да, зарита. Але вона є, ця внутрішня красота. Вона просто була схована страхом, болем. Фотографи проекту розповідають, кожна з цих жінок особлива і по-своєму прекрасна. Однак саме фотографія дає можливість їм побачити себе зі сторони та полюбити себе ще більше. Люба жінка домашня, вдома, на роботі, вона відчуває себе комфортно. Але коли їй зроблять вечірній макіяж, вона просто відчуває себе розкішною. Саме можливість відчути себе гарною та бажаною у будь-якому образі – головна мета даного проекту. Аби донести цю ідею, організатор одягла сукню на виворі та різні черевики. Доповнила образ реквізитом. Гранат – символ різносторонньості, а вінілова пластина – унікальності. Я вдягнула сукню зараз на виворі, тобто навпаки, щоб показати, що я жінка, і якби я це не вказала, ви б не зрозуміли, що я в сукні стою, да? Що вона в мене неправильно одягнена. Жінки, яким ставлять діагноз, якраз себе відчувають так. Усі світлини будуть у чорно-білих кольорах. Переглянути їх можна буде на виставці у Подільському регіональному центрі онкології, як заклик до того, що говорити про хворобу не соромно. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».